У підвалі будинку на вулиці Панаса Мирного, 28, без гумових чобіт пройти важко. Стару каналізаційну трубу у вівторок прорвало. Це один з 47 будинків, які нині обслуговує управляюча муніципальна компанія «Озерна». Лоб каналізаційний стояк ми його поміняли на пластмасовий. Звернулися люди до диспетчера, диспетчер нам передав. Ми приїхали, подивилися, що треба, закупили матеріал і поміняли чугунну трубу на пластмасу. Вже воно буде надовго. Коли усе підсохне, працівники компанії приберуть і дезінфікують підвальне приміщення. У сусідньому будинку вже сухо. Тут також замінили каналізаційні труби і тепер будують підпірні стовпчики під них, аби труби не прогиналися. З підвалів на дахи. У будинку на Залізняка 14/2 покрівлю над однією з квартир на 9-му поверсі ремонтували уже тричі, доки не з'ясували, вода тече зі стелі через тріщини у воронці зливової каналізації. Тож її вирубали заново і залили цементом. Далі вкриють євророберойдом. Необхідно відремонтувати 402 квадратних метра рулонної покрівлі. На даний час відремонтовано 216 метрів квадратних. Це в загальному на 19 будинках. Роботи проводяться кожен день, тому що мешканці звертаються, покрівлі течуть, і ми виконуємо ці роботи. Багатоповерхівки, які не ремонтувались роками, нині доводиться доводити до ладу, а рук не вистачає. 74 вакансій муніципальної компанії вільні 20. У нас в основному надходять заявочки на диспетчерську службу. На наступний день ми закуповуємо матеріали і виконуємо всі заявки згідно тих, які надходять до нас в ОМК «Озерна». Проводячи в цьому році вже збори по тому, що потрібно перезаключати типові договори на 2019-2020 рік, провели вже у всіх 47 будинках. На жаль, наразі тільки що один будиночок 26/3, які створюють ОСББ, а всі залишаються з нами в подальшому. Середній розмір квартплати десь 4,70 за один квадратний метр. Тариф включає поточні ремонти покрівель, конструктивних елементів, внутрішньобудинкових мереж і прибирання прибудинкових територій. У дворі будинку на вулиці Панаса Мирного, 30, фарбують дитячий майданчик. З 35, які перебувають на утриманні компанії, залишилося поновити іще 6. Хмельничанка Віра Трембач мешкає у цьому будинку 20 років. Каже, останніми роками зміни відчутні. Працюють хорошо наші дворники. Убирають от площадку, красять. Нині у місті працюють 5 управляючих муніципальних компаній Хмельницької міської ради. Ірина Аріон, Ірина Митюк. Новини міста.